Миколаєвець Андрій саме йшов проспектом Миру в напрямку вулиці Театральної, коли почув постріли. Він і викликав поліцію. Повернув голову, бачу. Зрозумів, що були постріли. Був в АТО, тому зрозумів, що то постріли. Дивлюсь, вже з машини витягують якийсь чорний предмет. Приблизно зрозумів, одразу зателефонував у поліцію. Водій був і нападник був один, із сторони потерпілого водія. Коли він забрав сумку, побіг у машину, сів і все. А далі вони поїхали, і буквально за пару хвилин екіпаж патрульної поліції приїхав. Вони розминулись. Виходить, нападники поїхали в сторону Васляєва, а патруль приїхав зі сторони Васляєва. Попередньо правоохоронці встановили, що чоловік, на якого напали, вийшов із відділення банку. На нього напали троє невідомих і, погрожуючи предметами, схожими на зброю, відібрали чималу кількість грошових коштів. Патрульні на місце викликали слідчо-оперативну групу, введена спеціальна поліцейська операція «Сирена». Зараз всі наряди орієнтовані на поїзд злочинців, які, ймовірно, по показам свідків, ймовірно, поїхали з місця події на автомобілі «Опель» сріблястого кольору. У поліції вже відкрили кримінальне провадження. За вказаним фактом, слідчі Інгульського відділу поліції розпочали кримінальне провадження за частиною 4 статті 187 Кримінального кодексу України «Це розбій». Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 8 до 15 років із конфіскацією майна. Зараз тривають першочергові слідчі дії, усі обставини злочину встановлюються. Валентина Гурова, Євген Сержук. Новини на Суспільному. Миколаїв.